Є такі книги, у яких хочеться поселитися, так як у дуже затишному домі і там жити. І варто такі книги шукати. Варто такими книгами ділитися. Варто такими книгами насичуватися. Чому? Бо кожна книжка – це світ. Кожна книга – це фільм, це серіал із декількома сезонами. Кожна книга – це просто кіно, в якому враження, що ти сам береш участь, що ти сам як один із головних персонажів. Тому читайте, книгами розширяйте постійно свій мозок, розширяйте свій світ, свою уяву розширяйте. І нехай кожна книга розширить вам серце. І дай Боже, аби кожен із вас зустрів таку книгу, у якій вам буде так затишно, як у власному домі, як на улюбленому стільчику, як у улюблених тапочках. Аби вам було так затишно у якійсь книзі, що до неї хочеться повертатися знову і знову, ще і ще. Будьте благословенні, шукайте правильні книги, діліться ними. Майтеся файно, мир вам!